Ну що, верстат вже зараз потроху оживає. І в цій серії, мабуть, я більше вже нічого не буду про нього знімати. Я розповім, друга частина буде присвячена перебиранню, відмиванню, фарбуванню цього верстата. Електрошафа зроблена. В принципі, все майже зроблено. Залишились певні нюанси, але вони перейдуть на наступну серію. Я хочу в наступній серії вже пустити іскру. Я зараз буду перебирати, робити кабінет. Я буду ще тут налаштовувати правілку, тому що вона має специфічну, їх треба специфічно налаштувати. Мені потрібно сюди приладнати пилосос, сюди, тут ще трубку пробити. Тобто це буде ще одна серія стосовно уже першої іскри, проби і таке інше. Зараз воно отак от все це зроблено. Досить багато чого відзнято, але взагалі не все, тому що руки були брудні. Не завжди було дуже зручно знімати або фотографувати відео. Але все, що зміг, все показав. Дивіться далі, підписуйтесь на канал і залишайте ваші коментарі. Я думаю, цей верстат буде нам всім в пригоді в наших майбутніх проєктах. Дякую за увагу. Ну що, розкидав я верстат, зняв майже все. Ще буду, мабуть, полізу в шпіндель, трошки подивлюся, щось там. Але так, перший огляд. Направляйки живі, поперечка жива, продольна жива. Електрошафа повністю, вона тут, я не знаю, я сюди навіть лізти боязно, якби воно підключене було, я б сюди не поліз би. Оцей селеновий випрямляч, я його вже викинув. Я купив замість того механічну плиту. Я про неї трошки пізніше. Пальці зіскочують, не можу я підняти. Вона їздить. Це ще вона на плівці. Якщо, думаю, до заліза напряму, то буде нормально. 350 на 150. Якраз габарит мого станочка майже. У мене 400 на 180. Оп. Оп. Працює наче непогано. Залишковий магнетизм може трошки є. Що покажу. Тобто електрика взагалі буде повністю вся викинута. Там буде працювати на частотнику і маслостанція буде працювати штатно. Супорт скидав сам. Він був самий важкий в цьому верстаті. Десь до 50 кг, просто він не дуже зручний. Гвинт, там якась гідропанель, ще там щось, стол. Все досить живе. По механіці там проблем нема. По гідравліці, не знаю, полізу сюди, подивлюся, чи воно ніде не буде капати. Може взагалі туди воно їздило, не буду лізти туди, куди воно не проситься. Трошки помию, трошки освіжу цю срань, цю поперечку почищу. І так, трошки вже буду запускати. Ось такий чудо-стенд. Ну що, розкидав шпіндель. Третій ГПЗ. Курва. Тут усе теж розкидано. Гідростанція. Тут
тут усе голе. Ну що, колону я не знімав, почистив станину. Зараз буду знежирювати, потім фарбувати. От. Ну а ці детальки поки що чекають. Решта щиточків всяких, я їх віддам на піскоструй, хай чистять там фарбу без мене. Те, що можна, те, що не дуже відповідальне. Ну що, дофарбував станину, колону я не знімав, все там більш-менш нормально. І зараз буду чистити таку от гідропанель. Не знаю, в мене нема досвіду з гідропанелями, тому я її сильно розбирати не буду. Така от конструкція, не знаю наскільки вона типова. Для мене це реально вперше я бачу таке. Щось там переключається, якісь клапана, ще щось. Документації нема, сильно лізти я туди не буду. Почищу, зілью масло, промию зсередини і все воно працюватиме. А ось і поперечка, вид зі сторони супорта. Видно вам? Ляля, конфета. А з цієї сторони зафарбували, там теж зафарбували. Коротше, а от і поперечка на фарбу. Мазнув тоненьким слоєм. На відповідній частині края менше фарби, воно не взялось, не розмазалось просто на два слої. Світло ніяке. Камера, не знаю, наче на око видно, а камера не передає картину. В общем, все нормально, поперечка жива. Майже впритик, щоб 10 мм ця б залізяка б не влізла в мою ванну. Так, соляра помила добре. Ну що, дофарбував я сьогодні двома кольорами. Кріплення мотора. Це крестовий супорт. З другої сторони стіл пофарбував. Так, тут оце всяке синеньким. Це все, що рухається, там захист круга. От. Подовження столу синеньким. Різні там панельки, лючки, кришечки. Все це так воно так. І оцей верхній ковпак, трошки не хватило мене сірої фарби. Ще буду завтра, мабуть, чи післязавтра дофарбовувати. І все воно буде зроблено. Залишилось, в принципі, ось отак от. Не зовсім багато. На один підхід. Всі, мабуть, бачили, як плита по плиті ковзається, а тепер дивіться, як треба шабрити поперечку. Оп, оп. Призма, дві призми катається, рухається буквально одним пальчиком. Німці вміють робити. Пошабрували, реально дуже бомбезно. Німці вміють шабрувати станки, і стан його досить непоганий. Але тут був маленький прикол все-таки. Значить, до системи змащення під'єднаний компресор, який давить воздух. Отримується, наче повітряна подушка. Якщо виключити, воно рухається легко, але воно приліпає.
треба змазати, і потім воно почне рухатися. Знову, коли я подав повітря, воно знову почало рухатися. Тому можете вважати, що це такий невеличкий жарт для того, щоб вам підняти настрій. Перечка на фарбу. Мазнув тоненьким слоєм. На відповідній частині края менше фарби, воно не взялось, не розмазалось просто на два слої. Світло ніяке. Камера, не знаю, наче на око видно, а камера не передає картину. Так, пофарбував ножі, там ще пару деталек. От. Це вже кришка знизу, супорт. Гідроциліндр навіть прикручений. Ну все, пішов я додому. І трошки про систему направляючих. Значить, отут такі вкладиші, вони підшліфовані під нужну висоту. Є одні базові поверхні, отут і отут базова поверхня, куди вставляються фіксовані вкладиші. І є інші, там де регулюється закрученням гвинта, теж вкладиш, воно так само попадає. Того отут, тут знизу два, оцих два і оцих от два. Це базові поверхні, які дають нам всю геометрію верстата. Значить, туди прикручуються просто такі от кришки. Я їх пронумерував. Кришки прикручуються просто в торець, отак от і все. І на цьому все завершується. От. А регулюванням оцих от рухомих підкладок я буду займатися, мабуть, трошки пізніше. Зараз приблизно все зроблю. Ну і на тому поки що все. І ще що хочеться сказати. Дивіться, тут така от Z-образна паз. Для того, щоб мастило попадало з цієї канавки, стікало потім вниз. На нижній, направляючи оцей паз, він глухий. Тобто в нього попадає і на ньому залишається. А з верхнього воно стікає в нижній. Ну отак от воно все продумано, досить елегантно зроблено і працює. Ну, самі направляйки ви бачите, які чудові. Так і вони всі залишились. Розібрав маслостанцію, там на дні трошки є, але в принципі небагато. Масло я злив. Мотор лежить тут, там з гідронасосом. Буду ще розкручувати. Прийшов час замінювати підшипники на шпінделі. Значить, в задній опорі стоїть дві радіалки. Цього достатньо. СКФ взяв досить непогано. Люфтів на дотик нема, побачимо. От. А на передню опору знайшов дуплекс. Шукав дуже довго, всіх понапрягав. Можна сказати, що випадково знайшов. Такий от дуплекс. Зараз маркування знайду. 236-206 є. От, і така от застібка латунна, перший раз бачу. Зазвичай воно обмотане проволокою і все.
Крутиться наче непогано, буду вимивати, розмивати консервацію. Так, мене все влаштовує, все подобається. Було все в такій коробочці. Ну, отак от побачимо. Ну що, розкрутив я задню частину, там де сидить ротор. Значить, зробив помітки. Тут вона сідає на конусну посадку на вал. Але взагалі мені здалося, що сюди лазили заводчани і зробили якусь біду. Ну як біду? Коротше, неграмотно дуже все зроблено. Значить, дивіться, оце отак от стояли підшипнички. Вони стояли по схемі X. От, видно вам. Ну то ще півбіди. Передня частина стоять пара радіально-упорних дуплексів, ну не здуплексованих, а в них стояла там просто підшліфовується і вона закручується кришка. Тут ззаді така сама конструкція. Кришка, от, кільце, яке підшліфовується, підбираючи зазори. Але, що мені дуже сильно не сподобалось. Перше, дивіться, отут з картону прокладки під це кільце. Тобто, якщо ти шліфуєш кільце, то ти його вже маєш робити так, як треба. От. І по-друге, коли ця вся конструкція збирається, у нас виходить, що довжина цієї всієї штуки, вона дуже жорстко пов'язана, тому що довжина в пінолі і довжина в шпінделі, вона складно зробити точно. Мало того, коли шпіндель буде працювати, він буде грітись більше, ніж піноль, тому що піноль віддає тепло назовні, а підшипники, які вони гріються переважно з внутрішньої сторони, знову ж тепловіддача йде. От, і тому піноль буде подовжуватись, і тут буде взагалі невідомо, що тут може статися. Коротше, вирішив я сюди ставити дві радіалки. Спереді буде дуплекс, як я вам вже казав. Ну, зараз вже буду відмивати, відчухувати. В принципі, все тут більш-менш буде нормально, я думаю. Посадки я міряв, нормально, вони підшипнички так легасенько зайшли, не болтались, легасенько зайшли. От, але складати я буду трошки не так, як вони складали їх. Ну що, будемо фрезерувати кільця по товщині. Значить, поставив магнітну плиту, поставив на 3 КМДшки, викатав, щоб в моїй робочій зоні було не більше, ніж пару мікрон, ну точніше в мене воно не вийшло, тобто десь на зоні 100 на 100 мм. От, і зараз вже буду ставити в зажатому, замагніченому стані. І зараз буду ставити вже фрезу, фрезерувати висоту. Результат. Я вважаю, що нормально. Розмір я попав. Площинність є. Почистив лубрикатор, зібрав, все працює. Оп, оп. І поперечка. Де ж воно мокренько, видно вам потьоки з однієї і з другої сторони. Тобто система змазки зараз працює. Так, кришку закрити. Це просто налаштовую, я так і не зрозумів, що це за флажок. Він перемикає. На німецькому написано AUF або AUT IZU. Не знаю, я вчив англійську, буду дивитися, що це може значити. Різниця в чому? Там є отакий пазик. Видно вам. І воно перевертає або цю сторону, або в цю. От. А тут канали пробиті. Я так не зрозумів. Начебто по перекладу воно каже, що в і на. Тобто на різні направляйки, наче довбе, але
Ой. Але качає наче нормально. Ну, в общем, якось так вимивати оце все. Зараз трошки хоча б. І отут фітільок треба вставити. Там такий хитрий гвинт з отвором. Його не було. Дуже дивно, але його не було. Так, воюю з вкладишами. Я думаю, тут це скоро, досить скоро вирішиться. От, і вже повоював. Мажеться туди. Мажеться отам гайка. Не знаю, видно, не видно, там фітільок спущений отсюди з цієї дирочки, і воно туди капає на гайку поперечки. Так, значить, мазнув супорт і відбиток на столі. Значить, з цього ракурсу має бути видно. Ця сторона трошки гірша. Це тут мастило з маслоканалу пішло. Це сам супорт. Це тут масляна пляма. Нічого, криміналу наче нема. Тим паче, що система змащення зараз працює. Коротше, поставлю, запущу як є, а потім вже буду дивитися і геометрію, і якщо щось не буде влаштовувати, тоді вже буду щось дошабрювати. Стіл знімається, ставиться легко, але зараз треба перевірити. Катуюсь по торцю бабки, і тут, коротше, маленька зрада є. Оп. Я ще катанусь по самих направляйках, але я впевнений, що там така сама картина буде. Коротше, колону треба розвертати. Тут є 4 регулювачних гвинта. Їх отак от розкручуєш і розвертаєш колону так, як треба. Зараз по направляйках ще перевірю. Так. Ось і по направляйках. Дві десятки на ширині 200, а здесь десятка на ширині 100, тобто одна і та сама картина, колона розгорнута. Так, виставив колону, підкручую ті гвинти, оці взагалі свободно дуже крутилися регулювачні, тут і там. І дивимося. Це мікронний індикатор. Десь до 5 мікрон на 200 мм виставив, точніше, якщо треба буде. Якщо не буде свідків торцової сітки, то тоді будемо дорегульовувати. Це, в принципі, не дуже складно робиться. Бази є, все є. 19 липня я починав розбирати верстат. Сьогодні 21 серпня. Тобто трохи більше, ніж один місяць пішло на те, щоб його довести до такого стану, як воно є. Трошки я в цей час працював, але реально тижня 3, мабуть, днів 20 точно пішло для того, щоб перебрати оцю всю красу.
Коротше, сьогодні шліф став на своє законне місце. Дирочки, гвинти, шпильки М24, крок 3. Це штатна система установки, вирівнюється по полу. Ці 4 по рівню, але треба спочатку шліфанути стіл, а потім від нього вже відбивати горизонт. Що ще треба зробити? Значить, сюди гофру, в маслостанцію залити масло. Шпінделем, в принципі, всі нормально, тут треба тільки витяжку щось приробити. Провілка, можливо, потребує регулювання, не знаю. Ход стола, ось він туди не доходить зовсім трошечки. Сюди, от, зараз до столу доходить, буде отут натягнута плівка по межі цієї полки. І на цьому все це залишиться. По загальній компоновці тут достатньо місця, щоб пройти. Як завгодно, куди завгодно залізти, там заправити масло і все що завгодно. Тобто доступ до верстата є. От. І ще важливо, треба буде регулювати ці підкладки вертикальної ковини, але я ще не знаю. Коротше, пошліфую, потім вже буде видно. Ну так, розпочати і закінчити. Електрика. Тут кнопочний пульт є, електрошафа є, примітивна, старт частотник, старт гідравліка і вимикається. І частотник і гідравліка одночасно. От, тут все примітивно. Ось така краса в гідропанелі. Це тут я зняв кришечку, подивитися як працює, коли нажимаєш на кнопку і коли вона вибуває. Там перепускний клапан, який перекриває подачу на одну з частин гідропанелі, тому воно туди не йде. Нічого. От. Все тут регулювань ніяких нема. Оце гвинтик там з пружини регулює, наскільки плавно рухається ручка. Оці всі інші вони закручені до упору через підкладки. Оцей це тримає там щось всередині. Тобто ніяких регулювань штатно не придумало. Значить, воно має працювати бездоганно, як годинник. Певно, на цьому дана серія буде завершена. Якщо ви хочете подивитися конструкцію цього верстата, я знайшов досить детальний сайт, там де ремонтували майже такий самий G60, тільки він трошки має більше хода по X, по Y. Трошки відмінності від конструкції, але 90% всіх елементів, в принципі, тут збережені. От. І як воно, якщо вам кажу дуже цікаво, ви можете там подивитися, я посилання під відео дам на цю інформацію. Ну, підписуйтесь на канал, дивіться, коментуйте. Наступної серії він вже буде працювати.